Позвольте представить, король гарпунеров Нед Ленд из Канады, профессор Аронакс, автор книги «Тайны морских глубин». А, это вы, профессор Аронакс? Наслышан о вашей фантастической догадке. Но в существование гигантского нарвала я не верю. Разве море не могло сохранить последние виды титанических существ? Годы их равны векам, а века тысячелетиям. Что-то я не встречал китов тысячелетнего возраста. Так долго живут только легенды. Володимир Талашко. Актор, якого знають всі. Людина, якої не знає ніхто. Хлопчик з шахтарського містечка чи столичний красень. Зухвалий обранець долі чи сумний лірик. Ми тільки робимо спробу зазирнути за лаштунки його душі. Знаєш, Серега, в житті бувають хвилини, коли чоловіку ніхто не може допомогти. Рождається сам і умирає сам. Будем жити, відгукнувся герой Володимира Талашка. Коли на кіностудії Довженка знімали фільм «В бій йдуть тільки старики», ніхто не знав, що картина стане легендою. Ніхто не замислювався над тим, який шанс дарує Леонід Биков своїм акторам. Замислився Володимир Талашко, а свою знамениту репліку зробив принципом свого життя. І коли те життя було в одну мить зламано навпіл, він врятував себе за заповітом Леоніда Бикова. Сам. Еще кругом ночная мгла, такая рань на свете, что площадь вечностью легла от перекрестка до угла и до рассвета и тепла. Еще тысячелетия, и со страстного четверга вплоть до страстной субботы вода буравит берега и вьет водоворот. Четкий водораздел в памяти – это Волынь и Донбасс. Село Грабово, город Ковель, где появился я на свет Божий 6 марта 1946 года. Теперь трудно сказать, чем руководствовались мои родители Дмитрий Никитич и Анна Амбросьевна, когда в 1951 году отправились в Макеевку со мной и дедом Александром, оставив младшего Шурку на бабушку. После войны Донбасс восстанавливал шахты, и первый год нашей донбасской жизни был нелегким. И неустроенный быт в общежитии, тяжелая работа в шахте, и постоянная тревога за бабушку с младшим сыном. Но взрослые заботы о хлебе насущном нас детей не касались. Что малышам? Набегаться, уткнуться носом в перину и заснуть без задних ног до утра. Отец вскоре начал работать в шахте забойщиком, дед на складе. Мама встала вагонщицей у шахтного ствола. Через год дали финский домик на две семьи, нам и Дроздовым. И, наконец-то, опять зажили все вместе. Дождались из Ковеля бабушку и Шурку. Донбасс – це край, коли там була і пісня, була і смерть, і було життя. Там люди були незаможні кишенею, а були багаті, мабуть, любов'ю до праці, до суспільства, до дітей, до батьків, до племені. Тому дійсно, я коли був дитиною, бачив перед собою людей, які і працювали, і співали. Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармон про улыбку твою и глаза. И поет мне в землянке гармон про улыбку твою и глаза. Люди затихали, але пісня лунала. І там були пісні українські, пісні були і російські, і білоруські. Там жили цигани, вірмени,
і молдавани. Там жили всі і не було якоїсь різниці, тому що той хліб, який бабушка намазувала, видавала нам, хлопцям, дітям, друзям моїм. Ми бігали по ярам. У нас не було тих винтівок, які зараз продають в магазинах. Була фанера, було дерево, ми різали цю зброю, бігали і вірили. Ото, мабуть, і різниця студент театрального вузу, коли ми вчилися, тому що у нас була віра, фантазія. Сьогодні сучасна молодь не може мріяти, може вона мріє стати, не знаю, багатою людиною, мільйонером, тому що зараз телебачення розказує. А моя перша вчителька розказувала мені, як стати людиною щасливою, що для цього треба зробити. Тому в нас був гурток, а я ходив у школі і співав, і танцював, і читав. Пригадую, коли помер Сталін, у мене був день народження, країна була в сумі, в скорботі, а зібралися друзі, зібралися шахтарі, друзі моїх батьків, мої друзі, і співали пісні. І батько вийшов вночі, закрив ставні і слухав, чи не чує країна, що шахтарі співають і відмічають день народження хлопця, юнака. А мені тоді було десь років, мабуть, 7. Була така пісня, такий рядочок був такий сумний, але він був і веселий, тому що він, мабуть, розказував про важку працю шахтаря. Шахтер в шахту спускається з білим світом, прощається. Прощай, прощай, білий світ, вернусь или нет. Я и сам не мог понять, почувствовал ли раньше толчки или услышал резкий гудок, сразу оборвавший сон. Когда открыл глаза, в комнате стояла полуночная темень, а мама испуганно трясла меня за плечи. Гудела шахта, надрывно и тревожно. Беда. И надо спешить со всем поселком шахты Новокалинова на шахтный двор, к Копру, откуда достают шахтеров. Тот гудок и поныне звучит в моей душе, постоянный, как дыхание тревога из-за брата шахтера. Всякий ребенок до времени бессмертен, а для меня мир потерял свою вечность и прочность в 9 лет. Сначала погиб в шахте дядя Андрей, а спустя некоторое время вагонеткой раздавила дедушку. Дійсно, батько бажав мені професії шахтаря. Мабуть, десь в душі мріяв, щоб я став актором. На жаль, не сталося так, що він побачив мене. Навіть матуся, яка дуже хотіла, щоб я мав чоловічу професію, і коли я став актором, тому що я вчився в гірничому технікуму, вчився там 2 роки, але, мабуть, все-таки мріяв про акторську професію, і коли мене побачив студента гірничого технікуму, побачив режисер головний Донецького театру, він почув мене, повірив, що я можу стати актором, що це моя мрія на все життя. І він запропонував мені кинути гірничий технікум і прийти працювати в театр. Я зрадів, приїхав додому, повідомив батькам, що я вже не студент театра, гірничого технікуму, а актор Донецького театру. Мати заплакала. Батько взяв в руки ремінець, але я вже, як кажуть, настояв на своєму і пішов працювати в театр. Никому я не говорил, в какой страшной черной пустоте жил почти полгода с того дня, когда вызвал меня командир роты и, не глядя в глаза, протянул телеграмму из дому. «Крепись, Талашка, крепись». Я с головой ушел в подготовку к институту. Даже дома появлялся в отпуске реже. Сознавал, что малодушничал. Перед мамой было совестно, но не мог иначе. В доме каждая щелка дышала, кричала «отцом». А из некогда большой дружной семьи осталась одна мама, потому что бабушку тоже похоронили. Шурка дослуживал в армии, и я успокаивал свою совесть тем, что уж брат из дому никуда не уедет, останется работать в шахте. Это я оказался отрезанным ломтем в семье. Вы что, действительно думаете, что существует ваш гигантский нарвал? Да, мистер Лэнд. Чепуха это!
Послушайте, что я вам скажу. Ваш гигантский нарвал перекусил трансатлантический телеграфный кабель и прочел вашу телеграмму, где вы сообщаете об этой экспедиции. Прочитал и уплыл в другую сторону. А мы рыщем, рыщем и натыкаемся на гнилые доски и рифы. У 1968 році відомий кінорежисер Микола Мащенко набирав свій перший єдиний курс на кінофакультет Київського театрального інституту. Він згадував, як одразу помітив високого красення у військовій формі. Микола Мащенко був упевнений – люди з армії, народ серйозний. Хоча Талашко вступав на факультет драми, Мащенко заявив Володимиру – «Не в ті двері стукаєте». І Талашко опинився на курсі кіноакторів, яким безпосередньо керував уславлений Костянтин Степанков. Володя був одним із самих трудолюбивих людей. Во-первых, это человек, который всю жизнь репетировал. Володя работал не только днем, он работал и ночами. Серед столичних хлопців, безтурботних та зовсім юних, Талашко почувався самотньо. За плечима була армія, робота в Донецькому театрі. Він був дорослішим та відповідальнішим за однокурсників. Стосунки складались непросто. Ще й не клеїлось з основним предметом – майстерністю актора. Те, що інші схоплювали на люту, Володимиру давалось через важкий, безперервний труд, нерви, навіть сльози. Він багато читав, влаштувався двірником, щоб були гроші купувати книжки. Не дозволяв собі навіть розважитись. Тримав себе міцно, долав труднощі, іноді стискаючи зуби від відчаю. У Володі, нікому було допомагати. Была одна мама, и Володя работал сам, он работал дворником. И прямо там, в институте. И поэтому он оставался на ночь, вот, чтобы с утра ему еще было убрать территорию института. Вот. Но когда он это все успевал? Он успевал читать, он успевал репетировать, он успевал... Мы даже не видали, когда он кушает. Но он был такой настырный, напористый. Цей період був для Володимира Талашка дуже важким. Він розчарувався у собі та вже вирішив залишити кінофакультет, піти на драматичне відділення. Кіно, воно забирає в тебе молодість, мабуть, в якомусь відношенні і талант, те, що тобі дано Богом, батьками. Кіно, воно бере і потім викидає тебе на узбіччі. Сламав це я. Але поряд був його улюблений вчитель Костянтин Степанков. Він вірив у свого учня, терпляче чекав того самовизначення, яке так необхідно на мистецькому шляху. Степанков на той час наче замінив Володимиру батька. Навчав бути не актором, а насамперед людиною. Быть знаменитым некрасиво, не это поднимает ввысь. Не надо заводить архива, над рукописями трястись. Цель творчества – самоотдача, а не шумиха, не успех. И позорно ничего не знача быть притчей на устах у всех. А надо жить без самозванства, так жить, чтобы в конце концов привлечь к себе любовь пространства, услышать будущего зов. Другие по живому следу пройдут твой путь за шагом шаг, но поражение от победы ты сам не должен отличать. И надо ни единой долькой не отказаться от лица. А быть живым, живым и только до конца. Вы знаете, Кость Петрович действительно был живым, и я так, когда уже прошли годы, уже были и совместные работы, и были с ним разговоры о профессии актера, о проблеме. Я ведь долго не мог ему сказать правду, что я уже преподаю.